Наталя з родиною проживають в електрифікованому будинку. Каже, з 2019 року використовує електричне опалення. Це було вигідніше, дешевше набагато, а потім вже так вийшло, що підняли тарифи. Жінка говорить, через підвищення тарифу на електропостачання опалювати житло їй дорого, тому буде економити. А в разі відключень світла, каже, у будинку буде холодно, тому зимуватимуть у літній кухні. Ну, зараз ми вже, звісно, користуємося таким твердотопливним котлом. Ну, тут є такі неудобства трошки. Ночі треба вставати, тому що топка маленька. Треба вставати, постійно періодично залежувати дрова. Зиму приходиться нам переходити сюди, в цей домик наш, кухню. Тимчасово виконуючий обов'язки директора товариства з обмеженою відповідальністю Миколаївської електропостачальної компанії Сергій Щербаков говорить, ціна на електроенергію зросла на 50% в порівнянні з тарифами 2023 року. З 1 червня 2024 року встановлений єдиний тариф для населення – це 4 гривні 32 копійки за 1 кВт-годину. Для електрифікованих будинків, в яких має законно встановлене електроопалення, з 1 жовтня по 30 квітня діє тариф до 2000 кВт-годин, обов'язково до 2000 кВт-годин, 2,64, 2 гривни 64 копійки за 1 кВт-годину. Технічний директор акціонерного товариства «Миколаївобленерго» Михайло Білас каже, відключення світла в опалювальний період можуть бути. Якщо не буде пошкоджень і обстрілів об'єктів інфраструктури, то відключення будуть відбуватися в плановому режимі, тобто при виконанні планових капітальних ремонтів, технічного обслуговування. Ну, є також фактори форс-мажорні, це там погодні умови, це аварійні відключення по технологічним причинам. Щодо там електрифікованих будинків, в принципі, якихось додаткових ризиків чи відмінностей звичайних споживачів, в яких централізоване опалення, і споживачів, які мають електричне опалення, ну, немає в нас. Якби, в принципі, ризики однакові для всіх. Радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Вікторія Олійник каже, у Миколаївській області 23,5 тисячі власників житла використовують системи електрообігріву. 80% з них – це власники приватних житлових будинків. Житлові будинки і квартири, крім електроопалення, мають твердопаливні котли, враховуючи, що певні відключення енергії були протягом минулої зими, і ми вже заходимо в другу зиму під час війни, тому у людей був час підготуватися до таких сценаріїв негативних та завчасно зробити заходи, які їм допоможуть пройти опалювальний сезон. У забезпеченні населення твердопаливними котлами допомогли донори та міжнародні партнери, говорить Вікторія Олійник. Зі сторони місцевої влади та інших програм надається заготівля цих паливних матеріалів для цих котлів. Так само ще можна звертатися на сайт Фонду енергоефективності і подивитися, які програми можуть використовувати власники житла. Крім того, у Миколаєві діє програма часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів та портативних електростанцій для забезпечення потреб співвласників багатоквартирних будинків, каже Олійник. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.